ввечері скликали екстрену нараду у міськвиконкомі. Її ініціював народний депутат Сергій Рудик. Причина, що в лікарні замерзають пацієнти. Та й деяким смілянам у квартирах теж вже некомфортно. Хоча одразу керівник «Сміленергопромтранс» Володимир Пилипів уточнив, Сміла не вся без тепла. Його підприємство розпочало опалювальний сезон вчасно. Тож головною метою зібрання було все ж з'ясувати причини, чому КП «Сміла теплокомуненерго» досі не розпочало подавати тепло. І що потрібно зробити, щоб прискорити цей процес. Стара влада вже собі зібралася, да, там, на вихід, да, а нова влада ще нелегітимна, тому що юридично ще наслідків виборчої кампанії немає. Але смілянам і то не легше, ми розуміємо далі хід подій, оскільки перерахунок голосів ще не закінчено, по законодавству це має бути 6 листопада, потім якийсь час входження в стан справ, ну, чекати смислу немає. Сергій Ананко, що також був присутній на цій зустрічі, погодився, що ще офіційно повноважень міського голови немає. Та він готовий з представниками підприємства вже зараз їхати в облдержадміністрацію, в Черкасигаз, аби лише вирішити питання подачі тепла у Смілі. У вас договір ким підписаний з БМО? Директором вашого підприємства? На газопостачання? Безумовно. Кого ви ждете, щоб вас хтось повіз? Таксі? Чи ви не зрозумієте? Всі... Ну, є керівник підприємства. Так... З ким я буду не... розмовляти? Підождіть. Ні, ну ви так кажете, я готов їхати. Так, тому що я там сижу і тільки жду питання. Всі остальні речі повинні говорити першій особі міста, як ви не можете зрозуміти. Та тому, я це розумію, що вас ніхто не хоче слухати, бо вам ніхто не вірить. Я це розумію. З чим приїхати в керівництво міста? Вам задається третій раз питання. Понятно, на рік реструктуризація не проходить. От вам Сергій Ярославович сказав. Не... О, ну, то ви вже це домовились. Ви домовилися, бляха-муха? Нафіга ви тут зараз домовилися? Що так все просто? Чого ви не могли, як керівник підприємства, поїхати і сказати, дивіться, от така історія. Градус напруги на нараді вже часом доходив до вищої точки. Адже проблему треба вирішувати терміново. Метод шантажу вже не дасть результату. Треба напрацювати декілька варіантів виходу із ситуації, що запропонувати керівнику «Черкасигаз». Адже в результаті дискусії дійшли, що саме від нього нині залежить запуск тепла у Смілі. Розказувати можна, де ділися, багато. Ми говоримо про те, як ми завтра будемо їхати до Сергія Івановича. Що ми йому можемо пообіцяти? Що ви можете пообіцяти як керівник підприємства? Через місяць заплатити, через два, через три, 2 350 000. Розказувати, де ділися гроші, йому пофігу. Мені теж. Чесно, де ділися гроші. Ну, будемо шукати собак, де ділися. Ну, ми порядку не наведемо взагалі. Нам треба запустити тепло, перш за все. А запустити тепло, правильно вам людина сказала, перше запитання, яке я знаю, яке буде від Буяна. 2 358 наскільки? Якщо він не вірить старій владі, я повинен сказати, да? Я повинен сказати до нового року, за місяць, за два, за три дні, розумієте? Ну, якщо ви, я скажу, що ми вас очередной раз найом, то все вже буде, розумієте? Ми хрест. Це людина підтвердить, і не одна людина підтвердить. Ну, і ми ж вже не, ну, я ми говорю про нас, про наш виконком. Вже ж не один раз найом, Сергій Іванович. 7 найом, 2 найом, і пішло, і добігли ми до 50 з хреном. Кричали, звинувачували, брали гору емоцій, та все ж врешті-решт учасники наради напрацювали конкретні кроки, якими почнуть рухатись. Адже часу вже немає, кожен день на рахунку. Бо без тепла залишаються живі люди, і їм все одно, які прорахунки чи недопрацювання допустили чиновники чи комунальники. Стара влада вже, по суті, не працює, а нова ще не приступила до своїх повноважень. І суть нашої наради, яку я ініціював, полягала в наступному, щоб цей перехід відбувся максимально швидко і безболісно, щоб новопризначений чи новообраний міський голова і новообрані депутати не чекали, поки пройде ще там, не знаю, там 7, можливо, 10 днів на те, щоб вони вже вступили в силу і почали працювати легітимно, а починали вникати в проблеми міста. Тому як діючий народний депутат, ми сьогодні узгодили план дій, що би мало робити місто. На превеликий жаль, за весь період, який пройшов, з закінчення минулого сезону, проблеми не те, що не вирішилися, а накопичилися ще нові. Сьогодні ця цифра була озвучена, майже 2,5 мільйона поточної заборгованості перед Черкасиоблгазом до тих 50 мільйонів, які вже Черкасиоблгаз вимагає від міста. І в понеділок має відбутися зустріч
новообраного міського голови за участю, я так розумію, депутатського корпусу, представником нашого комунального підприємства, яке надає тепло, головою ОДА, хоча теж незрозуміло вона відбудеться чи ні, тому що голова ОДА на самоізоляції, і Черкаси облгазом в особі цього Буяна. Тобто нам ключове питання номер один – це, звичайно, лікарня, потім житлові масиви, ну і все місто. З іншого боку, інформація про те, що все місто не обігрівається, теж не відповідає дійсності. 25% міста обігрівається іншим підприємством, от, яка надає, до речі, це підприємство надає послуги на 20% дешевше, ніж газ. Але я розумію, що тим, хто мерзне, від цього не легше. Тому я дуже сподіваюся, що новообраний голова і депутатський корпус не будуть повторювати помилок старої влади. І 26 сесій, які не могли зібратися заради того, щоб видати лікарям законну заробітну плату, це буде історія, про яку будуть згадувати тільки старожили. Хочеться повідомити, перш за все, смілянам, подальші кроки дійсно повинні бути від міської влади, від міської ради, від керівництва Сміла Комунтеплоенерго, тому що, наскільки нам стало сьогоднішньої наради зрозуміло, що завтра, слава Богу, заводять на площадку НАКа, а тепер подальші дії домовлятися з «Черкасигаз» про те, щоб устранити ті відомі розриви. Да? Але ніхто до «Черкасигаз» не їздив, ніхто в облдержадміністрацію не їздив, тому ми на себе сьогодні взяли зобов'язання в понеділок, хоч я ще не приступив до обов'язки, на сьогоднішній день я є кандидатом, хочу всіх смілян завірити, але в понеділок я їду в облдержадміністрацію, ми домовилися там з працівниками облдержадміністрації, будемо там розмовляти, будемо налагоджувати стосунки з Сергієм Івановичем. Єдине, що хочеться, щоб від Сміла Комунтеплоенерго були дієві якісь цифри, да? Тому що їхати до керівника, яким у них підписаний договір, але керівництво Сміла Комунтеплоенерго хоче, щоб їхала міська рада, хоча договір підписаний з ними. Домовлятися про щось треба, тому що поточні зобов'язання не платяться 2 мільйони 358 тисяч. 50 мільйонів заборгованість є за спожитий газ через Черкас, перед «Черкасигаз», тому потрібні якісь цифри. Від сьогоднішнього ВО керівника Станіслава Вікторовича ми не почули якісь цифри, які ми можемо пообіцяти реструктуризувати борг. Ну, звичайно, будемо домовлятися, але ну, з понеділка, з вівторка, ну, я думаю, і в середу ще, можливо, тепла не буде. Дай Бог, щоб воно було якомога раніше. Але в понеділок будемо їхати в область і будемо вже вирішувати ті питання, які сьогодні стоять перед смілянами, щоб хоча б в першу чергу затопили котельню номер 12, це лікарня імені Сімашко, а потім поступово вже все місто затопили. Тому що ми прекрасно бачимо, що місто знаходиться в червоній зоні, місто на карантині, люди з дітьми сидять вдома, в домівках, а в домівках реально холодно. Я сам мешкаю у квартирі, я сам знаю, як це сидіти в холодній квартирі. Тому сподіваємося, що все ж таки за допомогою всіх, всі політичні сили включаться, і, можливо, і Сергій Ярославович Рудик своїми там якимись стосунками відносини, і ми включимось, і є завіряння від нашого нардепа, і є співпраця із Сергійчуком Сергієм Івановичем. Тому спільними зусиллями, я думаю, все ж таки ми запустимо опалювальний сезон в місті Сміла. Про якісь терміни можна наразі говорити? Коли це? Не хочу говорити про якісь терміни, тому що, в принципі, не знаю. Ну, якщо, так як по словам Теплокомуненерго, що вони завтра отримують номінації, тобто вони вже заходять на площадку НАК «Нафтогаза», наступний крок – це вже чи підписання договору з «Черкасигаз» реструктуризації, чи просто якісь усні домовленості, чи, можливо, вплив губернатора на «Черкасигаз», тому що якось треба запустити газ на котельні. Тому терміни сказати завтра, післязавтра я не можу, тому що це все ж таки знову ж такі слова від Сміла Комунтеплоенерго, що завтра будуть номінації. А чи реально вони будуть, ну ми вже завтра дізнаємося. Ну сьогодні був виконуючий обов'язки директора Сміла Теплокомуненерго. А як знайти керівника цього підприємства? Чи несе він якусь? На жаль, мені невідомо, наскільки мені відомо, що керівника Сміла Комунтеплоенерго вже там близько місяця немає на робочому місці. Де він знаходиться, я не знаю. Якщо ми вже приступимо до виконання обов'язків новою радою, і я як міський голова, тоді вже будемо вирішувати, де це знаходиться цей керівник Сміла Комунтеплоенерго, на якому основі виконує обов'язки, хто виконує обов'язки, як виконує обов'язки, де дійсно знаходиться Смоліков Павло Анатолійович. Можливо, він з'явиться, як керівник буде вирішувати ці питання. Неможливо, він повинен і зобов'язаний з'явитися, вирішувати ці питання. Ну, це розумієте, коли тече дах, а ти їдеш на курорт. Ну, це те саме, і зараз відсутність керівника на комунальному підприємстві.